Także wiele продуктов выживання jest, я лічу, найлепшим леком, бо чоловік вживає ліки, може, не часто, а продукти виживання обов'язково, щоденно. І це чоловік вживає, в яким стопні, дає енергію, дає сили, дає елементи, йде туди. Ну і хотів би повідати, щоб була енергія і організм працював, щоб були микроэлементы. Наилепшим, что есть, то есть вода минеральная, которая через миллионы лет под тиснением, под впливом różnej температури зробилось также дуже елементів, тих самих металів, є в розпущеному стані. Tego не можна зробити в жоден спосіб штучні. В tej wodzie mineralnej, naturalnej jest całe wszystkie składniki, które potrzebne dla organizmu człowieka.